Перший етап реконструкції площі Двірцевої завершується. На території поблизу вокзалу майже повністю замінили підземні мережі. Проклали 130 метрів головного колектора з близько 200 необхідних. Заміну ж головного водогону практично закінчили. У травні мають відкрити першу ділянку, замощену плиткою ліворуч від вокзалу. Всі комунікації, електропостачання, живлення, також колектори, водогони і так далі. Це повністю всі інженерні мережі, які знаходяться під землею. І на сьогоднішній день от вся частина практично площі вже замінена, і водогін вже сьогодні-завтра мають перепідключати для того, щоб перевіряти його надійність. Загалом на реконструкції площі працюють більше півсотні людей та з два десятки одиниць техніки. За словами міських чиновників, ремонт Двірцевої випереджає запланований графік приблизно на 2 тижні.